14 жовтня на свято Пречистої Букрови Богородиці відзначається День українського козацтва. З давніх давен козаки вважали своєю покровителькою Пречисту Богородицю козацтво. Звитяжна історія, велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг. Вже стелить шляху золота покрова і губить срібну нитку павутин. У глиб віків дивляюся я знову у таїнство козацьких погостин. Рятуйте, рятуйте, вороги! Біда! Ой, що зробити? У сусіда хату спалили. У мене батька вже в полон. Біжіть, біжіть, скоріше! Допоможіть там, там чоловіка поламали. Не можна сидіти, скажу. Треба щось робити. А то село наше спалять і рідних побивають. Чим ми можемо допомогти один другу? Ми ж навіть зброї не маємо. Є в нас зброя, а головніше за всі – це молитва. Так, нам нічого не залишається. Ні. Як молитись? Ось, молімось до матері Божої. Вона нас не опустить. Діво Пресвятая, Матінь Матері, пригони до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю спокійний дім, научи як землю берегти від зла, розуму, діянням і крилом тепла. Зоря, зоряниця, сонце доброти, землю України щастям освіти.